Вітаю вас, шановні глядачі каналу «Виноград і сад на дачі», власники присадибних ділянок, дачники, любителі вирощування винограду. Сьогодні 4 червня 2023 року, я Володимир Ісаєнко. І ось, як бачите на фото, виноград викинув соцвіття, десь через тиждень-півтора буде цвісти, тому потрібно зробити профілактичні оприскування. Оприскування треба зробити профілактичні, якщо навіть немає хвороб, проти таких хвороб, як мільдю, антракноз, оїдіум. Це основні хвороби, а також проти сірої гнилі. Ну, в цьому відео я покажу, як приготувати робочий розчин для такого оприскування. На прикладі для приготування робочого розчину для оприскування проти оїдіуму. Профілактичне оприскування проти оїдіуму. Я вже третій рік використовую такі препарати, як препарат 30D, це інсектоакарацид, він же прилипач, він же транспірант, от, і мікродобриво, рідке мікродобриво, оракул, сірка, актив. Баковою сумішю. Така бакова суміш, вона гарно працює не тільки проти мучнистої роси, та на любих рослинах, які тільки на дачі не пробував. От, на винограді чудово проти оїдіуму працює, але також і працює проти кліщів, проти виноградного зудня, войлочного кліща, кліща виноградної лози. Оракул сірку «Актив» фірма-виготовлювач рекомендує використовувати в місті з стимулятором росту «Вимпел-2». От бажано було б проводити оприскування от, сумішчю трьох препаратів. Оскільки в мене «Вимпела-2» нема, то я буду проводити оприскування тільки сумішчю цих двох препаратів. Ну і покажу вам, як потрібно підготовлювати бакову суміш. Для приготування бакової суміші, крім самих препаратів, нам потрібно дві посудини. Ну, одну я беру ємністю такою, як оприскувач, 10 літрів відро. От. Ну, друга може бути поменше, там 2-3 літра. Ну, я також беру 10-літрове відро. Також палочка знадобиться, якою буду я розмішувати розчин. Ну і вода ж, само собою. І так почали. Спочатку я в 10-літровому відрі наливаю невелику кількість води, ну як, можна літрів 4-5, і розчиняю в ньому оракул сірка «Актив». Потрібно розчинити 100 мл, оскільки мензурки в мене немає, то я використовую шприц 20-кубовий, от, значить буде 5 вприскування шприцом по 20 кубіків. І добре розмішую палочкою. У друге відро налито близько півлітра води, і туди я буду вливати препарат 30D, повністю вміст цього флакона. Якщо ви проводите профілактику проти виноградного зудня і інших кліщів, або боротьбу з ними, то достатньо одного флакона. А якщо вас безпокоїть листовійка, то тоді влийте два таких флакона. При 4% концентрації препарату 30D в розчині і оприскуванні рослин листовійка повністю знешкоджується. Треба добре розмішати препарат 30D. Він такий у вигляді рідкої сметани, щоб не було ніяких там загущень, комків. І потім переливаєте препарат 30D у розчин оракул сірка «Актив». Ну, якщо ви використовували «Вимпел-2», то перед тим, як вливати препарат 30D у сірку «Актив», необхідно влити «Вимпел-2».
Це також касається такий порядок, якщо, наприклад, ви проти мільду будете використовувати біошок, чи там інші які-то препарати, редоміл, от, то все робиться точно так же, де ви використовуєте ті фунгіциди замість сірки актив. Сірку актив не можна змішувати з іншими препаратами, тому оприскування проти оїдіуму і проти мільдію і антракнозу проводяться окремо різними баковими сумішами. Інтервал між оприскуваннями бажано, щоб був не менше однієї доби. Ну ось, бакова суміш готова. Тепер можна заливати в оприскувач і проводити оприскування. При цьому треба розчин профільтрувати, щоб ті всякі травинки, ворошинки в оприскувач не попали. Порядок не важно, чи то ви спочатку проведете оприскування сіркою актив, а потім друге оприскування біошоком чи редомілом, чи навпаки. Але при першому оприскуванні кількість препарату 30D треба зменшити до 50 мл замість 235 чи 400. А при другому оприскуванні вже використовуєте препарати 30D в кількості 235 чи 470 мл. При приготуванні бакової суміші, а також при оприскуванні використовуєте засоби захисту і особистої гігієни. Не нехтуйте ними. Хоча це препарати 4-го класу небезпеки. Наприклад, кухонна сіль і сода, яку ви використовуєте щодня, вони 3-й клас небезпеки, малотоксичні. На цьому все. Дякую всіх за увагу. Всім бажаю, щоб ваші посадки були без хвороб і шкідників. Вам здоров'я, мирного неба над головою. І до зустрічі в наступному відео. До побачення.